3 мільйони на мрії. У Кам'янському визначили переможців проєкту «Бюджет участі 2021». Цьогоріч міським коштом реалізують 11 проєктів. Які ініціативи здобули перемогу та за що голосували кам'янчани у наступному сюжеті. Вартістю 300 тисяч гривень. Це облаштування доступу до маломобільних груп населення. Дар'я Кравець – переможець цьогорічного проєкту «Бюджет участі 2021». Тепер завдяки її ініціативі у четвертій ДЮСШ міста з'явиться спортивна експозиція «Займайся спортом, будь кращим». На реалізацію ініціативи виділили 300 тисяч гривень. Цей проєкт ми реалізуємо через створення спортивного музею, в якому ми будемо виставляти досягнення спортсменів дитячо-юнацьких спортивних шкіл, спортсменів України, а також міста. Перш за все, це залучає дітей до занять фізичними активностями, пропаганда здорового способу життя. Серед щасливчиків і адміністратор центральної бібліотеки Сергій Заїко. Історія Кам'янського у смартфоні – так називається його проєкт. Автор радіє, у конкурсі бере участь вперше і одразу перемога. В бібліотеці є багато газет та літератури, іншу літературу про наше місто. І так як у нас умови для зберігання є не дуже гарними, то вони з часом руйнуються. І ось для того, щоб їх зберегти, ми вирішили отак започаткувати такий проєкт і оцифрувати. Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов познайомився з авторами ювілейного бюджету участі та привітав переможців. В цьому році у нас виповнюється 5 років, як в місті діє програма «Бюджет участі». Також у нас в цьому році ми запровадили як пілотний проєкт «Бюджет участі діти». Він також дуже гарно себе зарекомендував. І з наступного року ми будемо впроваджувати «Бюджет участі діти» на постійній основі. Кожним роком росте кількість проєктів, з кожним роком росте кількість голосів наших мешканців. У 2021 році перемогу в конкурсі здобули 11 проєктів. 3 з них вже встигли реалізувати. Зокрема, по проспекту Дружби народів 65 облаштували баскетбольний майданчик. Зробили резинове покриття і усилили ограждення. Діти з удовольствием здесь гуляють. Ви самі бачите, що з утра до вечора, навіть в 10 вечора, тут слышно сміх. Тепер має змогу займатися улюбленим спортом поблизу дому і 15-річний кам'янчанин Владислав. Хлопець проводить час на баскетбольному майданчику чи не щовечора. Тут не було зразу площадки, а потім вже її зробили. Спочатку була ця, а потім зробили вже баскетбольний майданчик. Нам подобається, ми граємо, щодня ходимо, збираємося з друзями і граємо. Цьогоріч на реалізацію проєктів з міського бюджету виділили понад 3 мільйони гривень. Їх планують втілити до кінця 2021-го. Загалом за 4 роки бюджету участі реалізували 60 проєктів. Однозначно ми зрозуміли, що є вплив карантину на людей, бо було більше проєктів подано, які передбачали якесь спілкування, якісь заходи, скажімо так, м'які проєкти, більш ніж інфраструктурні. Оце цікавило людей більше в цьому році. В нас є такі проєкти, які вже подаються 4-й рік підряд і нарешті от вони здобули перемогу. 29 листопада стартує прийом заявок на бюджет участі 2022. Проєкти прийматимуть до 23 січня 2022 року. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».